Ви дивитесь програму «На варті закону». Сьогодні говоримо про замахи на вбивство. Діяльність колаборантів спрямовано на дестабілізацію стану в країні. Залишайтеся із нами та дізнавайтесь багато цікавого і приголомшливого. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Суд відправив під варту міського голову Новомосковська та секретаря міськради викритих ДБР на хабарі. Кіровський районний суд міста Дніпра обрав запобіжний захід посадовцям міської ради, яких ДБР затримало на одержанні хабаря у 30 тисяч доларів США. Суд відправив їх під варту з можливістю внесення застави по 3 мільйони гривень кожному. Як ми вже повідомляли, 9 квітня працівники Державного бюро розслідувань затримали мера Новомосковська Сергія Резніка та секретаря міськради за вимагання хабаря у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі сприяти у вирішенні інших організаційних питань. Публічно виправдовував збройну агресію РФ та називав її спецоперацією, підозрюється мешканець Дніпра. З усіма подробицями справи речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов. Співробітники Служби безпеки України викрили прихильника рашизму, який агітував за відновлення УРСР. В коментарях на сайті відомого запорізького видання чоловік писав повідомлення з образами на адресу підписників та адміністратора сайту за проукраїнську позицію. Також він вихваляв рашистів та проведення так званої спецоперації і заперечував збройну агресію РФ проти України. Саму війну називав визвольною та закликав громадян об'єднатись в боротьбі проти нацистів. Крім того, у своїх дописах зломисник вихваляв агресивну політику очільника Кремля, ностальгував за колишнім СРСР, виправдовував захоплення частини південних регіонів України та закликав до приєднання нашої держави до складу Росії. Ворожим прихильником виявився приватний підприємець з Дніпра, який з початком повномасштабного вторгнення РФ почав публічно підтримувати російську збройну агресію. Для конспірації своїх дій чоловік створив декілька фейкових акаунтів, які використовував для подальшого проведення підривної діяльності в інтересах країни-агресора. У мережі він представлявся молодою дівчиною, спортсменкою з Мелітополя. Під час обшуку у чоловіка вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Заходи з викриття зловмисника проводили співробітники СБУ в Запорізькій та Дніпропетровській областях за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. Завершено досудове розслідування стосовно колишньої курсантки одного з правоохоронних вишів Дніпропетровщини, яка ошукала мешканку Дніпра на понад 800 тисяч гривень. Обвинувальний акт направлено до суду. Фігурантка зареєструвала фейкову анкету на сайті знайомств під чоловічим іменем, а фото вкрала зі сторінки справжньої людини в одній з соціальних мереж. Тривалий час спілкувалася із дівчиною у повідомленнях, а для того, аби голос залицяльника не видавав обману, курсантка в телефонних розмовах пояснювала, що у дитинстві перенесла операцію на голосових зв'язках. Згодом залицяльник написав, що потрапив до армії та перебуває у зоні бойових дій, але пообіцяв періодично відправляти дівчині подарунки через свою племінницю, якою виявилася сама підозрювана. В один з моментів боєць повідомив, що потрапив поблизу Бахмута під ворожий обстріл і отримав серйозне бойове поранення та почав просити гроші на операцію. Також курсантка почала активно погрожувати потерпілій, коли та зволікала із виплатою. Фігурантка обвинувачується у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах, та у вимаганні передачі чужого майна з погрозою насильства. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно 12 учасників злочинного угруповання, яке виготовляло та розповсюджувало психотропні речовини по всій Україні, включно і на Дніпропетровщині. З подробицями спікер ДБР Ольга Чеканова. Працівники ДБР завершили досудове розслідування та передали обвинувальний акт до суду стосовно 12 учасників злочинного угрупування, яке виготовляло та розповсюджувало психотропні речовини
по всій Україні. Наркотики реалізовували гуртовими замовникам та у роздріб. Місячний грошовий обіг угрупування складав десятки мільйонів гривень. Зловмисники організували роботу нарколабораторій на території декількох областей. Слідчі ДБР встановили, що у першій половині 2023 року, користуючись воєнним станом, наркоділки особливо активізувались. В полі їхнього зору у тому числі були й прифронтові райони. Не полишали вони спроб проникнути в середовище військових та підірвати таким чином боєготовність наших підрозділів. За даними слідства, наркоділки продавали майже 250 тисяч доз на місяць, вартістю близько 70 мільйонів гривень. Аби легалізувати доходи, отримані від наркобізнесу, організатор та співучасник купували рухоме та нерухоме майно по всій Україні. Діяльність такого розгалуженого угрупування важко було б організувати без сприяння представників у правоохоронних органах. Навесні 2023 року працівники ДБР затримали організатора, трьох членів організованої групи в складі злочинної організації, а також одного із найбільших гуртових покупців, а також провели понад 35 обшуків у Києві, Черкаській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили понад 20 кілограм психотропних речовин, понад 600 літрів прекурсорів, які вже були підготовлені для виготовлення наркотиків, відповідне обладнання, понад 60 тисяч доларів США, отриманих в результаті злочинної діяльності, інші речові докази, які доводять провину підозрюваних. У ході слідства задокументовано протиправну діяльність ще 7 учасникам стійкого злочинного об'єднання, яким повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжких злочинів. За вказані злочини передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. За замах на вбивство жінки правоохоронці Дніпра затримали 31-річного чоловіка. Підозрюваний завдав тещі молотком декілька ударів по голові. З місця інциденту 50-річну жінку госпіталізували до лікарні. Подія сталася в одній з квартир по вулиці Савкіна. Люди почули крики про допомогу. Після прибуття слідчо-оперативної групи, яка встановила обставини злочину, під час сутички підозрюваний, не втримавши агресії, схопив молоток та наніс ним більше 5 ударів по голові жінки. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Вдарив ножем знайомого. У Кривому Розі правоохоронці затримали 19-річного нападника. Злочин стався на території Сакцеганського району міста. Між чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку та закінчився ножовим пораненням 31-річного містянина, якого госпіталізували до лікарні. Нападника затримали та повідомили про підозру. У Кам'янському поліцейські затримали 33-річного чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень містянину. Ввечері до чоловіка у гості прийшов знайомий, який залишився у нього ночувати. Під час спілкування між приятелями виник конфлікт, в ході якого гість спричинив власнику домоволодіння ножові поранення. Потерпілий зміг дійти до сусідів та попросити про допомогу. Після скоєного злочинець втік. Розшуковими заходами оперативники кримінальної поліції встановили місце перебування підозрюваного. Ним виявився 33-річний місцевий житель. Фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Бум на затримання наркоугруповань та поодиноких поставників. Цього тижня чи не щодня патрульні затримують людей із наркотичними речовинами. Так, і у Чечелівському районі екіпаж помітив підозрілого громадянина. Під час поверхневої перевірки він дістав із кишені сумки коробочку з-під ліків, в якій була невідома речовина кристалічного походження. У коробці було 8 сліп-пакетів. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Громадянина доставили до відділку, з ним працюють слідчі. Тютюнові та алкогольні вироби на суму понад 250 тисяч гривень. Дільничні офіцери поліції виявили факти незаконного продажу. Порушення поліцейські виявили у торгових точках одразу в декількох районах Дніпра. З незаконного обігу правоохоронці вилучили понад 2,5 тисячі пачок цигарок, 35 електронних сигарет та понад 360 літрів алкоголю. Відносно порушників дільничні офіцери поліції склали адміністративні протоколи.
Не бійтеся звертатися до поліції та не бійтеся допомогти. Учора на спецлінію 102 зателефонував небайдужий мешканець будинку на проспекті Богдана Хмельницького і повідомив, що бачив, як невідомий розбив вікно в одному з припаркованих поруч із будинком автомобілей та щось викрав з нього. Заявник надав прикмети зловмисника та вказав, куди той попрямував. Чоловіка затримали. На місці вчинення злочину інспектори виявили автомобіль «Рено», у якого було розбите вікно, а на водійському сидінні лежав камінь. Під час поверхневої перевірки у ймовірного зловмисника поліцейські виявили зарядні пристрої для телефону та автомобільний тримач для мобільного. Обставини події з'ясовуються. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький показав, як виглядають будні на службі в умовах війни. Екіпажі патрульних одні з перших прибувають до постраждалих внаслідок ракетних атак. 14 квітня ворог спрямував свої ракети на Дніпропетровщину. Обходили кожне подвір'я, надавали першу домедичну допомогу та разом із рятувальниками працювали над усуненням наслідків ракетної атаки. Чоловік дихати не може. Мужчина, поліція, все добре, чули? Тихо. Не можу дихати. Щас. Мужчина, не нервуйте, обережно. Болить, дивіться, кожа чи всередину, проникаючи, щось всередині. Отут, так? Отут. Вже набігає. Все, пішли. Осторожно, тут не перецепили, щоб. На даний момент. Одного ми зараз візьмемо, второго. Відкривай! Давай, потім. Надо не діло в Україні та США розпочнуть збір ноутбуків для ЗСУ. Організатори краунфандингової компанії наголошують, що українських захисників потрібно розвантажити від надлишкової паперової роботи, адже вона забирає дорогоцінний час та ресурси, які так необхідні для потреб фронту. Критична потреба є 8 тисяч, але це критична потреба. Ми орієнтуємося на саме на 33 тисячі, і це дозволить, це не про техніку, це не про якесь залізо, це про інструмент, який дозволить оперативно вирішувати задачі, який дозволить підвищити ефективність комунікації, підвищити прозорість наших Збройних сил. Ідея полягає в тому, щоб відмовитись від пересування там командирів певного рівня з точки А в точку Б для того, щоб закрити якесь своє службове питання, яке необхідно для його підрозділу. І не відриваючи при цьому командира від підрозділу, тому що втрачається по факту управління, втрачається керування військами, відповідно, про яку боєздатність і боєготовність ми можемо взагалі говорити. Сучасна війна вимагає більше техніки та, як наслідок, більше засобів зв'язку – від елементарного обліку до керування дронами і створення розумних охоронних рубежів. Виклик полягає не в заміні техніки, а в її доукомплектуванні до 100% існуючих потреб, кажуть керівники проєкту. Першим кроком організатори ініціативи планують долучити до збору техніки вітчизняні IT-компанії та великі торговельні мережі. Звернуться по допомогу і до українських представництв відомих брендів. В подальшому збираються попросити допомоги за кордоном, як у великих компаній, так і в українських емігрантів. Ефірний час проєкту «На варті закону» добіг кінця. Побачимось наступної п'ятниці о 18:30 на телеканалі «Д1».